Добрий вечір, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня». З 1 вересня 2018 року стартує прийом заявок на проекти в громадському бюджеті 2019. Що очікує на тернополян мешканців міста в 2019 році у рамках громадського бюджету, а також які нововведення, зміни та новаторства від Тернопільської міської ради, поспілкуємося сьогодні із гостем нашої програми Мар'яною Зварич, начальник відділу зв'язків з громадськістю Тернопільської міської ради та засобами масової інформації. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, перше питання. Розкажіть, будь ласка, детальніше про механізм подачі заявок, реєстрації, голосування і, власне, кінцевий результат реалізації проєктів. З 1 вересня до 30 вересня в нас триває прийом проєктів на громадський бюджет 2019. Для того, щоб подати заявку, людям достатньо лише скачати бланк проєкту і безпосередньо його заповнити. В цьому бланку проєкту зазначено автора проєкту, потрібно зазначити назву проєкту, мету проєкту, проблематику, власне, що планується вирішити, покрокові механізми, як планують реалізовувати проєкт, і, власне, кошторис, і 25 підписів на підтримку. Це є базовий пакет, який потрібно подати для того, щоб проєкт був прийнятий до розгляду. Які нововведення будуть від Тернопільської міської ради, власне, від проєкту громадського бюджету для ініціаторів проєкту, для тернополян, для мешканців міста цьогоріч? Кожного року ми намагаємося вдосконалювати саму процедуру. В першу чергу цього року ми зробили дуже таких дві невеличких правки. Ми залишили розгляд проєктів, будуть подачі проєктів великі і малі. Малі проєкти – це від 1 тисячі гривень до 300 тисяч гривень, а великі – це від 300 тисяч гривень до 1 мільйона 450. Тобто до порівняння минулого року було до 1 мільйона великі проєкти. Тобто ми збільшили фактично на 50% суму на великі проєкти, які можна подати. І зроблено це для того, щоб тернополяни мали можливість краще реалізувати свій проект і реалізовувати великі масштабні проекти. Наприклад, там облаштувати спортивний майданчик або облаштувати, провести якісь роботи, які є дуже дороговартісними. Це перше. І друге – це те, що вже під час самого етапу голосування за проекти, які пройдуть всі кроки процедурні, ми завжди даємо фінансування на проекти за рейтинговою шкалою. Тобто, що проекти, які набирають найбільшу кількість голосів, вони рекомендовані до реалізації до вичерпання обсягів бюджетних коштів. Цього року це до 11 мільйонів 600 тисяч гривень. Тобто, суттєво збільшилася кількість. Але цього року, якщо малий проект набере менше 100 голосів, а великий набере менше 300 голосів, навіть якщо залишаться кошти, вони не підуть на реалізацію. І це зроблено з цією метою, щоб тернополяни більш відповідальніше ставилися до свого голосу і розуміли, за що вони голосують. Для того, щоб проекти, які дійсно знайдуть підтримку у тернополян, щоб вони були реалізовані. А ті, які не знайдуть підтримку, щоб ми тоді не допустимо їх до реалізації. Проект «Громадський бюджет» існує вже третій рік, тобто стартувала кампанія третьорічна. Протягом цих років скільки було подано проєктів від жителів міста і скільки було реалізовано проєктів протягом цих років? Загалом ми цього разу це вже стартуємо з третім заходом на громадський бюджет. За попередні два роки, в перший рік було подано 71 проєкт, в другий рік було подано 66 проєктів. Це сумарно і великий малі проєкт. Сумарно це виходить понад 130 проєктів, які вже були подані самими тернополянами, ініціативними тернополянами. І з них пройшли етапи голосування і перемогли до вичерпання обсягу коштів. Це в перший рік 19 проєктів, інший рік 18 проєктів. Тобто це те, що ми можемо запропонувати реалізацію проєктів, це в тих рамках тих коштів, які виділяє міська рада. Тобто суми доволі значні, вони не є маленькі, тобто це є відповідно, тернополяни голосують своїм власне правом голосу в ЦНАПі або через сайт громадського бюджету. Власне, процедура голосування за проєкт. Можливо, є фальсифікація голосів, можливо, передбачено якісь механізми урегулювання, проблематики голосування, тобто хто може голосувати, хто не може голосувати, спекуляції голосами. Насправді є кілька таких нюансів, все можна порівнювати в досвіді. Перший рік могли голосувати тернополяни за необмежену кількість проєктів. Тобто одна людина могла проголосувати там хоч за всі проєкти. Але ми подивилися, що це дійсно буде трошки неправильно, тому що були всі різні ситуації. Наступний рік ми зробили дуже просто, самі проекти. Тернополяни тепер можуть голосувати за один великий і за один малий проект. Тобто ви, людина, яка має тернопільську реєстрацію, можете проголосувати лише за два проекти. Один великий в номінації, один малий. Цього року буде абсолютно те ж саме. Голосувати можна двома шляхами. Перший – це за допомогою BankID на сайті громадського бюджету Тернополя, це pbrada.ua. А наступний крок – це можете прийти, якщо ви не маєте
карточки або Приватбанк, або іншого якогось банку, який підтримує Банк ID, ви можете зайти в центр надання адміністративних послуг на вулицю Острозького, 6 з паспортом, де має бути місце вашої реєстрації міста Тернополі, і проголосувати за проєкт, який вам найбільше подобається. Є приклади реалізованих проєктів, є приклади нереалізованих проєктів. Одним із нереалізованих проєктів протягом 2017 року це було соціальне таксі для міста Тернополя. Власне, була зібрана ініціативна група людей, підприємців, меценаторів, спонсорів, які реалізували цей проект, довели до пуття. В чому причина власне нереалізації проекту? Отже, проект дійсно затребуваний, потрібен для соціально незахищеної верстви населення для міста Тернополя. Угу. Якщо я не помиляюся, просто соціальне таксі це був великий проект, і він не набрав достатню кількість голосів для того, щоб його попасти на реалізацію. Ми завжди даємо розподіл бюджету за таким, наприклад, як минулого року було 9 400 000 загальний бюджет. 70% коштів спрямовуються на реалізацію великих проектів, а 30% малих. Соціальне таксі не набрало достатню кількість голосів для того, щоб попасти в цих 7 проектів великих, які були реалізовані минулого року. Тобто тут проблема вже було просто, можливо, мало зусиль доклали самі автори для того, щоб перемогти в цьому проєкті. Тому що інші проекти – це придбання картів для картингового виду спорту, придбання медичного обладнання, кіномайстерні, вони набрали більшу кількість голосів. Відповідно, ми допускаємо до реалізації не за бажанням, хочемо чи не хочемо, ми допускаємо за реалізацію вже за рейтинговою системою. Тобто чим більше голосів набрало, тим більше, тому проєкт йдеться до реалізації. Власне, про соціальне таксі. Покажіть нам, будь ласка, коментарі співавторів проекту. Ми минулого року спільно з лідерським рухом подавали на громадський бюджет участі проект соціального таксі. Цим проектом ми надихнулися у місті Хмельницькому, де вже функціонують 3 таких автомобіля. Це автомобілі пов'язані предназначені, скажімо так, для людей з особливими потребами і які мають проблеми з переміщенням по місту або навіть за місто. І, відповідно, ми захотіли такі самі проекти реалізувати у місті. На жаль, за рахунок громадського бюджету ми не пройшли, не набрали відповідної кількості голосів, але вже спільно з нашим лідерським рухом ми зібрали кошти спонсорські, зі всіх, з кого змогли, і придбали цей автомобіль. На сьогоднішній день він вже переданий Карітасу і курсує у нашому місті. За останніх 2,5 місяці було більше 200 викликів. Цього року він працював також на музичному фестивалі «Файне місто», який був визнаний в Україні найкращим по інклюзії. Відповідно, проект є активним, але також ми дивимося на досвід Хмельницького. У них 3 автомобілі, їм зараз важко, і Карітас не справляється, оскільки треба вже диспетчерську службу ставити. Тернополю ми зараз розуміємо, що немає такого високого запиту. Тобто 200 запитів за 2,5 місяці, одна машина достатньо для того, щоб цим справлятися. Тому чекаємо ще один рік. Ми сиділи, знаємо, що зараз буде знову громадський бюджет участі, але ми цей проект думали подавати ще не подавати, прийняли рішення, що цього року ми його подавати не будемо. Подивимося, як рік буде наступний працювати автомобіль, і при потребі, якщо треба, тоді вже будемо на наступний рік ще раз долучатись до даного проекту. Був координатором проекту «Соціальне таксі» в Тернополі. Близько півроку ми збирали кошти, зібрали близько 20 тисяч доларів. Був придбаний автомобіль Renault Master. Придбаний він був у Франції. Він обладнаний спеціальним ліфтом для перевозки людей з інвалідністю. І багато небайдужих тернополян брали участь в зборі коштів. Також були і підприємці, і також були іногородні люди, так як основну масу. По роботі по збору коштів брав лідерський волонтерський рух. Він є як в Києві, в Хмельницьку, в Вінниці, також в Тернополі. Тому дуже багато людей до чого долучилося. Цей проект набирає обертів. Зараз люди з інвалідністю починають тільки цей проект звертатися до нього. Будемо бачити, яка буде інтенсивність, і будемо бачити, яка буде загруженість цього автомобіля. Якщо потреба буде більшою, то думаю, що на другий автомобіль буде значно легше зібрати гроші. Можливо, і будемо подавати на громадський бюджет, можливо, будемо долучати також лідерський волонтерський рух. Так як цей проект є
вкрай необхідний і багато активних людей, які мають проблеми з пересуванням по місту, готові вкладати свої сили і свої ідеї для розвитку міста, громади і України загальним. У 2013 році ми стартували із науковими пікніками. Тернопіль був першим ланцюжком проєктів, взагалі такого проєкту в Україні, як наукові пікніки. Власне, після 4 наукових пікніків у нас сформувалася дуже хороша команда, яка представлена всіма університетами Тернополя, також Галицьким коледжем і станційних техніків міською, де ми просто впроваджували власне більший проєкт «Центр науки Тернополя». Ми хотіли, щоб наука була не один раз у рік, і ми показали цікаву науку, а щоб наука цікава була постійно і була локалізована в одному місті. Складністю є єдиною те, що ми є зараз на самоокупності, тобто центр науки, який складається на площі 620 квадратних метрів у центрі міста. Ми працюємо на самоокупності, ми самі платимо за світло, ми самі платимо земельний податок і так далі. Тобто ми зараз працюємо на благодійних внесках на підприємців, а також людей. От, окрім того, складністю було це те, що це були бюджетні кошти, і там були теж поріг закупівель, це власне якраз обладнання, а також був поріг якраз ремонтних робіт, так які ми мали вкластися, наприклад, 620 квадратних метрів у 200 тисяч, щоб не заходити на тендер. Ми плануємо подавати ще низку проєктів, які буде власне, які будуть реалізовуватися у центрі науки, тому що у нас є 20 людей керівних органів, які працюють. У нас є волонтери, у нас є студенти, дуже потужні, дуже круті, креативні. От ми без сумніву будемо подаватися, і ми будемо подавати один великий, один маленький проєкт. Поки що ці проєкти уточнюються. Ось подальший розвиток центру науки. Я би дуже хотіла зробити лабораторії з хімії, фізики, біології, які будуть працювати теж на стаціонарних умовах. Для цього потрібно подаватися у великі фонди. І лабораторії теж будуть самоокупними. Тобто нам обов'язково потрібна буде підтримка у подальшому цих лабораторій. Тому ми не спішимо зараз їх подавати на бюджет участі. Можливо, ми власне подумаємо, винайдемо власне ці етапи самофінансування. Але поки що ми будемо подавати проекти, які не потребують потім самофінансування. Власне, ми переглянули декілька сюжетів про реалізацію, нереалізацію проєктів, малі і великі. От соціальне таксі. Потрібен проєкт для міста Тернополя. Це треба вони. Потрібен. Я зразу скажу просто ремарку, звернув на коментар якраз спікера. Соціальне таксі буквально не добрало до реалізації, того, щоб бути допущено буквально пару голосів. Ми не можемо виходити за межі бюджету, який нам передбачений. Тобто на той рік було 9,4 мільйони. Якби вони подавали, наприклад, цього року, я думаю, що з їхнім активністю дуже є велика ймовірність, що вони дійсно би пройшли. Це такий перший момент. І друге, соціальне таксі, не можна сказати, що воно зроблено виключно за кошти меценатів, тому що зараз утримання цього соціального таксі бере на себе частково міська рада, зокрема управління соціальної політики. Вони забезпечують так само допомогу там і паливом, і іншими матеріалами, іншими ресурсами. Тому тут є співпраця навіть після того, як проект не пройшов громадський бюджет, тобто повністю міська рада підтримує зараз матеріали. Міська рада дуже підтримує. Вона намагається всіма способами, тобто як можна допомогти таким категоріям людям. Ну тобто ми всі вболіваємо теж за цей проект, але, на жаль, вони чуть-чуть недоопрацювали. Щодо центру наук, дійсно, вони зараз на самоокупності. В нас є кілька правил і вимог до проєктів, які подаються на громадський бюджет. І один з них, що проєкт не може бути комерційним. Він не може бути, він повинен бути реалізований в рамках одного року, тобто він не повинен потребувати від міської ради подальшого фінансування. Йдеться про такі заходи, наприклад, які є систематичними. Такі заходи ми не можемо підтримувати. Ми не можемо виплачувати людям заробітну плату. Тобто ці категорії вони не включаються в громадський бюджет, і такі статті видатків за погодженням, звичайно, з автора, якщо такі проекти подаються, вони викреслюються. Тобто треба постійно пам'ятати, як самим тернополянам, які планують подати проект, що проект повинен мати загальноміський, загальнодоступний характер і бути некомерційним, і таким, що не потребуватиме подальшого фінансування в наступні роки. Які нововведення? Громадський бюджет 2019. Ми підійшли до цієї теми, чули про навчання для ініціаторів проекту. Можна детальніше розповісти про цей момент? Ми намагаємося координувати і спілкуватися з людьми майже 24 години на добу, ті, хто хочуть подати проекти на громадський бюджет. Минулих років проводили наші партнери, це проводили агенції, які за грантові кошти, вони проводили навчання для представників, для тернополян, бажаючих подати проекти. Цього року ми самостійно вже реалізовуємо самий громадський бюджет, тобто в нас вже немає цих партнерів, які працювали минулого року, і ми намагаємося зробити так, щоб тернополяни зрозуміли і знали, куди звернутися.
В громадському бюджеті є кілька нюансів, які завжди потребують якоїсь консультації. Наприклад, кошторис. Ніхто не знає, може порахувати там загальні якісь витрати, там, наприклад, облаштувати якісь вуличні тренажери. Може порахувати просто вартість цих тренажерів, але не врахувати там роботи, не врахувати благоустрій самої ділянки території. Тому тут завжди є ми, тобто ми даємо свої контакти, ми є в Фейсбуці, ми є, даємо номери телефону свої особисті, ми постійно є на роботі, проводимо такі зустрічі для того, щоб тернополяни прийшли, поспілкувалися з нами, ну, подивилися, запитали все, що їх цікавить. Можу анонсувати зразу наступну зустріч. Наступна зустріч буде 18 вересня о 17 годині в сесійній залі міської ради. Тобто всі бажаючі, хто схоче подати проект, кого будуть запитання будь-які по громадському бюджету, як подати, як заповнити заявку, можете приходити, можете звертатися так само і в інші дні в прес-службу міської ради. Ми завжди на місці. З 1 вересня по сьогоднішній день. Ну, з 1 вересня, так. Малі або великі? Будуть скоро подані проекти. За досвідом попередніх 2 років, знаємо, що всі тернополяни переважно подають в останню декаду місяця. Тобто, переважно це після 20-х чисел з'являються перші проекти. Ну, якась є така, можливо, така трошки така якась ментальність, що вони завжди намагаються затягнути, щоб хтось не подивився, як ми подали проект. Ну, тобто, тут така просто елемент. Подають переважно останні дні, останні тижні, і навіть подають, бувають такі моменти, що пробують загрузити проект ще вже в останній день в 00:00, і їх з якоїсь там, можливо, система вибиває, вони не можуть, телефонують в такий час, ну, але ми намагаємося всі проекти, які хочуть подати, щоб всіх прийняти і всіх зареєструвати. Ініціатива впродовж 3 років зростає чи зменшується? А насправді ініціатива вона зростає і зростає в якісному показнику. Тому що ми не повинні дивитися за кількість проєктів. Якщо ми подивимося за проєкти, так, в 2017 році було 71 проєкт, в 2018 було 66 проєктів, в 2019 ми ще не знаємо, скільки буде. Але по тих проєктах, які подані, ми розуміємо, що вони стають на які ідеї подавати, вони набагато якісніші, наприклад, ніж були попереднього року. А попереднього року набагато якісніші, ніж були перед тим. Тобто тут треба дивитися тільки за якісний показник і те, що може лишити громадський бюджет після себе самим тернополянам. Найпопулярніші ідеї авторів проєкту у яких сферах? ЖКХ, велоінфраструктура, спорт, культура, соціальний захист? Найбільше проєктів подають саме в спортивній сфері. Облаштування спортивних майданчиків, вуличних тренажерів. Тернополяни дуже до цього активно ставляться. Зазвичай таких проєктів є дуже багато. Власне, це один з причин, чому ми цього року збільшили бюджет. Минулі роки ми такі проєкти мусили відхиляти, оскільки вони суттєво перевищували вартість 1 мільйон на роботи, виконання самих робіт. Цього року ми, звичайно, що збільшили цей бюджет. Я думаю, що це знову ж таки таких буде набагато більше. Але активність, наприклад, в голосуванні зовсім по-іншому відрізняється. Це освіта, це медицина, найбільше активно голосують за проекти. Ну і знову ж таки, це житлово-комунальне господарство, облаштування якихось речей, облаштування двориків, облаштування скверів, це все житлово-комунальна сфера. Оце їхні топ-3 по голосуванню. Це полегшує роботу Тернопільської міської ради, власне, проект «Громадський бюджет»? Я би сказала, насправді, тому що ми працюємо, наприклад, наш відділ зобов'язаний вести координацію громадського бюджету, і в останні дні, коли вже люди приносять, голосують в ЦНАПі, ми вводимо ці всі голоси, передивляємося, вводимо всю систему, то ми можемо його сидіти на роботі там і до 11 години вечора для того, щоб внести максимально все відбувалося якісно і оперативно. Але загалом міська рада підтримує всі ініціативи самих громадян. Ми намагаємося впроваджувати масу, дуже велику кількість електронних різних ресурсів і прислухатися до думки самих тернополян. Громадський бюджет – це є один з волевиявлень самих тернополян, що вони хочуть отримати, що вони хочуть побачити на будь-якому місці. Можливо, якийсь є занедбаний скверик, до якого просто комунальники не доходять руки, вони хочуть його облаштувати. І це один з елементів. Ми так само впроваджуємо, дивимося за те, що бажають люди через систему електронних петицій, через систему «Відкрите місто». Тобто ми закликаємо тернополян бути активними, долучатися не тільки до громадського бюджету, до всіх інших електронних сервісів. Вони у нас є всі на сайті міської ради, можна всі передивитися, можна всіма користуватися. І ми, в принципі, до того закликаємо. Ми готові вас слухати, ми готові дослухатися і спільно з вами реалізовувати проект. З якими труднощами можуть зіткнутися тернополяни та жителі міста у подачі, реєстрації та реалізації проекту, власне? Як таких труднощів можливо бути тільки на початкових етапах. Перший етап і найбільша трудність – це зважитися і подати свій проект, і займатися ним до самого переможного кінця.
Найважче це переважно заповнювати бланк самого проекту, тому ми зустрічаємося з тернополянами, проводимо такі зустрічні консультації, розрахувати кошторис, це найважче. І наступний етап це будуть питання, якісь певно технічні вже під час самих голосувань. Тому що коли люди голосують, вони, наприклад, може неправильно в банку якомусь їм вказали місце проживання, місце реєстрації, і їхній голос може не зараховуватися. Тоді багато дзвінків, людина йде з паспортом в центр надання адміністративних послуг. Ну, але це технічні моменти, які, в принципі, не призводять дуже до якихось глобальних наслідків. Ну і самому найцікавіше, це найважче для самих авторів проєктів, тому що вони вболівають кожного дня за свій проєкт, вони агітують, вони закликають всіх друзів, родичів, знайомих проголосувати, щоб виграти. То це тільки для них емоційне таке виснаження, але думаю, що результат буде вартий того, що вони подають у громадський бюджет. Можливо, якісь оригінальні ідеї траплялися вам протягом 2017 року в подачі проєктів від тернополян, але міська рада їх не реалізувала по тій чи іншій причині. Або навпаки ж реалізувала по тій чи іншій причині. Протягом 2017 року по громадському бюджеті всі, ну, більшість проєктів, які були допущені вже розглянуті номінаційним комітетом, вони дуже хороші і дуже якісні. Те, що я кажу, що з кожним роком ми спостерігаємо якість і критичний підхід самих тернополян до цих проєктів. Ми намагаємося реалізувати все, що ми можемо реалізувати в рамках і громадського бюджету, і ми намагаємося реалізувати якісь проєкти. Наприклад, в нас був поданий один спортивний майданчик, який вже був в планах. Ну, ми по зв'язку з тим, ми, звичайно, його відхилили, але ми цього року його успішно реалізували. Відкрили. Так що такі проекти, які вже в нас є теж в планах, ми теж з людьми спілкуємося і кажемо, що буде, все зроблено. Ми домагаємося дослухатися всіх і зробити так, щоб наше місто ставало краще. Покращити місто на краще, умови та життєдіяльність файного міста тернополяни зможуть вже з 1 вересня і включно до 30 вересня 2018 року в рамках проекту «Громадський бюджет». З вами була програма «Тема дня». На все добре, до зустрічі в ефірі.